Період колядування в митрополичій курії Львівської архідіецезії завершили семінаристи. Спільну молитву 1 лютого у каплиці курії очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький. Як і щороку на завершальній коляді, де не обійшлося без притаманних семінаристів жартів, колядували різними мовами та оповідали про регіональні особливості святкувань Божого народження. На завершення коляди усі клерики отримали гостинці від архієпископа М'ячеслава Мокшицького.